Ну бля, то ж тобі щось не пошовкати, як не сліз, то на платформу. Життя, Неплохо. Аж поки пройдет, да пройдет, попасть. О май гад, ну бля, ты ж вас не звел, то подшуда подарю це Oh my god. Like, She actually Nice. pair you. Suck. Okay. Найс, хоч. Damn. Держу феста відскічу. Ну я ж так краса пабика профлукнув, ти сак. Окей, ну я, basically. Власне. Good shot, good shot.